перший протезований хлопець сказав, поки я не пережиму вас на 100 метрів, то я звідси не піду. Ну, вже пішов. У нас є черга. На жаль, війна, на жаль. Я знаю, що гроші збирали місцеві на ремонти. 4 роки тому, коли медзаклад могли закрити через неспроможність, ви почали шукати шляхи збереження медичного закладу і вирішили відкрити нові відділення, зокрема паліативне та реабілітаційне. Розкажіть, як ви прийшли до цього рішення і чому вирішили зайняти саме цю нішу – паліативна допомога і реабілітація? Як ви кажете, 4 роки назад ми були неспроможні, це дійсно так. 4 роки назад все почалося з проблеми якої, що нам всім роздали попередження про скорочення лікарні. Ну, тоді вже всі разом почали думати, як ми маємо виходити з цього положення, як нам зберегти лікарню як таку. Після декількох консультацій в Міністерстві охорони здоров'я і в обласній адміністрації прийшли до рішення, що треба створювати реабілітаційне відділення і паліативне відділення із збереженням поліклінічного відділення. Це ви спочатку відкрили паліативне відділення, наскільки я розумію? Так, так. 14 лютого 2019 року ми почали ремонт у паліативному відділенні. До Нового року ми фактично зробили 8 палат в паліативному відділенні. А з 1 липня ми відкрили перший поверх реабілітаційного відділення. Я знаю, що гроші збирали місцеві на ремонти. Як так сталося, що довелось місцевим збирати гроші, і яка була їхня зацікавленість в збереженні цієї лікарні? Як кожна людина, нормальна людина, вона бажає, щоб на її території була якась лікарня. По-любому, це ж. І дякувати громаді, людям, що вони повірили нам і допомагали у цьому створенні цієї лікарні. Це величезна заслуга. Ну, кожного громадянина, який приклав руку до цього, щоб ця лікарня була. А скільки ви загалом витратили? Про які суми йдеться взагалі? Тут йдеться про мільйони, але точно я не можу сказати, бо не можу. Бо я немає мене цих зараз даних, щоб я їх мав сказати, скільки прийшло на ці ремонти. Ну, багато, велика сума. Зараз скільки місць, взагалі ліжко-місць є в реабілітаційному відділенні? Чи плануєте розширювати? Знаю, що у вас електронна черга, так, на так, черга реабілітацію? Так, черга зараз є. Зараз у нас є 50 ліжок реабілітації і 25 ліжок паліативної допомоги. І як туди, так і як паліативне відділення, так і в реабілітації у нас є черга. На жаль, війна, на жаль. У нас зараз тільки 36 хлопців поранених є у нас лежить. А місцеве населення теж потребує реабілітації. І на жаль, у нас місць мало. І тому ми плануємо, ну це поки що плани тільки, робити добудову для розширення реабілітаційного відділення. Ну, у нас є ще і амбулаторна реабілітація. То більшість місцевих проходить через амбулаторну. Він має де переночувати, він має де поїсти, то ми їх амбулаторно тільки проводимо маніпуляції, і вони йдуть додому. То це десь, ну, відсотка десь 70 ми можемо провести амбулаторно. Тобто це, ну, є ще, бачили, що на горі там є дві палати, де також наші місцеві, ну, не тільки місцеві, є взагалі з Чернівецької області, бувають, що і з Франківської області до нас приїжджають, бачачи, що, ну, сарафанне радіо, бачить, говорить, що тут добре відношення, добрі умови. І реабілітація – це ще й фахівці? Де ви шукали фахівців? Це жителі громади чи це по всій області шукали? Це ми шукали по всій області. Починали нас робити і з Тернопільської області, і з Франківської області. Ну, в міру обставин прийшлося їх звільняти, ми набирати з собою нами підготовлених спеціалістів. Зараз ми фактично забезпечені спеціалістами. На 50 ліжок нам вистачає персоналу. Тобто ви плануєте в майбутньому створити реабілітаційний центр, наскільки я знаю. Що для цього потрібно? Перше, це потрібно, щоб крім нас ще хтось повірив, що це необхідно робити. Це перше. І по-друге, це треба в кошти. Хоча в нас є навіть проєктно-кошторисна документація на добудову цього крила. Ми плануємо добудувати ще 50 ліжок, розширити бальнеологічне відділення, переробити цю кухню, яка вже валиться. Треба зробити так і навести лад там. І скільки про яку це суму йдеться? 103 мільйона. Кошторисна документація готова на 103 мільйони. Хочеться поговорити про реабілітацію. Які зараз фахівці у вас є? І як саме допомагаєте військовим адаптуватися до нових умов життя без ніг чи без рук? Ну, у нас є, як вже сказав, кількість, яка лежить на цих хворих. Переважна більшість з них – це є ампутанти. Тобто, неприємне слово, але це факт.
яким тут в наших умовах проводиться протезування. Це все за рахунок держави. Тут хлопці нічого не витрачають своїх коштів. І ми їх стараємося довести до того, щоб вони вже готові до життя в нормальних умовах. Тобто у нас є спеціалісти, є ерготерапевти, є фізичні терапевти, є реабілітологи, є асистенти реабілітологи, є потрібна кількість, теж не гарно сказано, але фахівців у нас є, які готові поставити на ноги. А обладнання? Я знаю, що у вас, наприклад, ванні кімнати обладнані так для людей з інвалідністю. Так, ну є. Ну є, але в нас, ви бачите, якщо ви заходили туди, то ви бачите, що там є тільки три ванни, а ми хочемо розширити ванівничне відділення. Підйомники для посадки хворого в ванни в нас є. Забезпечення в нас більш-менш є. В нас декілька не стає чогось, але то ще на часі. А скільки часу перебувають у вас військові на реабілітації? До повного видушення. Ну, як видушення? До повного, що вони можуть йти вже в життя від нас. Абсолютно молоді. Перший протезований хлопець сказав, поки я не пережиму вас на 100 метрів, то я звідси не піду. Ну, вже пішов. Ваш медзаклад – один з 6 в області, який законтрактував з Національною службою здоров'я України послугу реабілітації. Чи тих сум, які ви отримуєте за ось ці контракти з НСЗУ, вистачає на якийсь розвиток лікарні, чи не покриває лише витрати? Ні, в даний час ми вже заробляємо так, що ми можемо якусь енну суму відкласти на розвиток. На зарплату нам повністю вистачає, і на харчування, і на медикаменти ми маємо повністю забезпечення, і маємо можливість навіть відкласти якусь суму для розвитку. Гарно дякую вам за розмову. Дякую вам.